Дорогий долар боляче вдарив по російських автолюбителях. Іномарки лише на вторинному ринку країни цього місяця здорожчали вдвічі, а тут і російські виробники заявили, ціни також піднімуть. Новенька «Лада» коштуватиме на 9% більше, а Ульянівський автомобільний завод ціни підніме на 5%. Поки росіяни обирають між дорогим та іще дорожчим, у Сполучених Штатах показують автомобільні новинки сезону на автосалоні в Детройті. Чим дивують цьогоріч, знає Катерина Федорченко. Нові концептуальні та оновлені старі. У місті моторів Детройті провідні автовиробники показали свої напрацювання на першому цьогорічному автошоу. Головна добра звістка – на американських автозаводах стає гаряче. Автомобільна промисловість США відроджується. Торік ринок показав зростання до 16,5 мільйонів автомобілів. Ми побачимо навіть більше 2015 року. Гарячі новинки презентують американські виробники. Сенсаційний винахід уперше в світі в прямому ефірі надрукована на 3D-принтері автівка від Local Motors. Двомісне авто з електродвигуном здатне розганятися лише до 40 км за годину. Утім, коштуватиме від 18 до 30 тисяч доларів. Виготовлення такої машини триває 44 години. На ринок винахід потрапить наприкінці цього року. Перші 100 років автомобіля були зумовлені нафтою. Після первісного розвитку я вважаю, що наступні 100 років може рухати водень. Серед класики на Детройтському автошоу – оновлені моделі потужних автомобілів та традиційні пікапи. Уразити американських покупців екологічною новинкою намагається Toyota. Компанія презентує модель Mirai – чотиримісний седан, перше масове авто, яке працює на водні замість звичного палива. На вітрини салонів новинка потрапить лише наприкінці року. Ще один екологічний проект – електрокар Acura NSX. Компанії Honda знадобилося аж 3 роки, щоб допрацювати цю модель. Вона виросла завширшки та завдовжки, отримала бітурбодвигун потужністю у 550 кінських сил та 2 окремих електромотори. Натомість компанія General Motors презентувала одразу кілька новинок. Хіба хтось міг собі уявити нафту по 50 доларів за барель? У цьому середовищі ви повинні підготувати портфоліо, здатне охопити всі сценарії. Ось чому ми запускаємо тут сьогодні такий автомобіль, як новий Volt, і показуємо автомобіль концепції Bolt. І водночас ми маємо велику силу спадщини наших вантажівок. Друга версія хетчбека Chevrolet Volt скинула 114 кілограмів і трохи збільшилась у довжину. У цій моделі оновлений бензиновий двигун потужністю у 102 кінські сили і 2 електромотори. Утім, головна новинка виробника – автомобіль Chevrolet Bolt. Компактний електричний хетчбек оснащений лише електробатареями та електродвигуном. Попри це, виробники обіцяють йому запас ходу у 320 кілометрів. На світовий ринок екологічна новинка від Chevrolet вийде лише 2017-го. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.